Росія готується до ескалації. Як пише Bloomberg, отримавши ще 6 років при владі та можливість звинувачувати Київ в організації найбільшого за 20 років теракту в РФ, Путін має намір виснажити Україну. З 22 березня армія агресора відновила ракетні та дронові удари по енергетичній інфраструктурі та цивільних об'єктах в Україні. Лише минулої ночі в результаті чергової атаки на Харків у місті загинули 4 людей, 12 були поранені. 31 березня Путін підписав указ про весняний призов, який дозволить залучити в армію РФ 150 тисяч осіб. Експерти Інституту вивчення війни дійшли висновку, що вже зараз російське військо збільшило кількість механізованих штурмів на деяких ділянках фронту. РФ намагається використати перебої у постачанні військової допомоги Києву собі на користь. Тож, коли саме чекати нового наступу росіян і чи чекати взагалі? Які українські міста під загрозою? Чи допоможе нам Захід? І які події можуть знову відволікти увагу світу від російсько-української війни? Говоримо про це у рубриці «Акцент». У марафоні з нами в студії гість Максим Несвітлайлов, політолог, міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Вітаю, завжди з радістю. Отже, пане Максиме, чи вважаєте ви, що Росія таки перейде у масштабний контрнаступ найближчим часом? Як про це говорив президент, він, до речі, сказав, що це може статися наприкінці травня, початку червня. Угу. Ну, я в цьому контексті завжди починаю з того, що я не військовий експерт, як політолог, я більше аналізую політичну і комунікаційну складову, яка є зараз. І ми до неї прийдемо сьогодні. Так, і маючи нагоду спілкуватися з військовими, зокрема, у мене мій рідний брат з перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем в Збройні Сили, то військовим не подобається саме ось цей момент комунікації, що Росія піде в наступ. Адже Росія фактично цей наступ не спиняла. Ну, якщо ми не враховуємо ті моменти, коли ми дуже успішно контратакували і відвоювали наші території, але тим не менш Росія постійно перебуває в наступі десь більш успішно, десь менш успішно. І тому, коли ми говоримо, що Росія готує наступ, це може певною мірою знецінити те, що відбувається зараз, mm-hmm. тому що багато роботу в кого може, військових, так. Так, може mm-hmm. скластися ілюзія, що от наступу немає. А от він розпочнеться. І наступ, насправді, він триває, і він не досягає великих успіхів тільки завдяки героїчній боротьбі Безумовно. Збройних сил України. І також це може ну, там, певною мірою вплинути і на суспільство. Тобто злякати, сказати, що знову у нас вимальовується така картинка одразу, коли говориться про цей новий наступ умовний, що от буде все, як на початку повномасштабного Абсолютно. Вторгнення. Абсолютно, людина завжди спирається на свій досвід. Світ уже пережитий. Так, і такі страшні емоції, воно не стирається протягом життя взагалі, і багато кого це може там злякати, може наштовхнути на якісь суперпесимістичні думки. Тому в цьому контексті дуже, дуже варто обережно комунікувати. Я, звісно, не буду вчити президента і його команду, як комунікації будувати. Я впевнений, там люди професійні працюють, але мені здається, що от все ж таки там потрібно уточнювати такі моменти, що дійсно так, можливо, Російська Федерація, вона має амбіції спробувати зайти з тих територій, на яких зараз бойові дії не відбуваються. Зайти попробувати знову зі сторони Білорусі, хоча ну, маловірогідно виглядає, і наші військові в тому числі кажуть, що вони там не помічають якихось великих активностей. Або з інших, ну знову ж, це потрібно боєздатні частини перекинути з безпосередньо зараз з лінії фронту, або зібрати нові, але не боєздатні, направду, не обстріляні, які зійшли. Ну, Путін зараз призве 150 тисяч, Росія призве 150 тисяч кого? Призовників якихось, якогось матеріалу, я би навіть сказав. Так, так, це ж як навіть не мобілізація вже тих, хто служив, це не призовники, і вони збільшили призовний вік до 30 років. Угу. Тобто тут дуже важливо розуміти, що це саме люди, яких призивають вперше, які ніколи до того не служили в Збройних силах. Це 18 і 30. От раніше було 18, 27, як і у нас. Тепер на 3 роки. Тепер та 18-30. Наскільки це дійсно може стати великим створити великий потенціал для наступальної дії так, кулак чи да, фронт. Широкомасштабний там піти спробувати знову зайти на Харків чи на Сумщину, на Чернігівщину, на Київщину, там де вже є ну і певні укріплення, і вже не буде цього фактору несподіванки. Абсолютно, знову ж таки ми знаємо, чого чекати від Росії точно тому
ну, от у мене складається враження, що тут дуже обережно потрібно комунікувати, тому що ось така нагнітання оцього очікування нового великого наступу Російської Федерації, воно може поступово створити плідне підґрунтя задля схиляння України до переговорів. Що, знаєте, там такий наступ готується, це капець. А може давайте, ну, якось десь... домовимось. Чи припускаєте ви, що, наприклад, адресати цього послання були не в Україні, і насправді просто президент прокомунікував, як ви кажете, з нашими партнерами цю проблему? Yeah, цілком можливо, і дуже вірогідно, Російська Федерація таким чином іде зараз такий процес психологічного перелому, який, мабуть, розпочався з Еммануеля Макрона. І особливо, що цікаво, в контексті цього The Wall Street Journal, здається, опублікувала цей матеріал про перемовини Макрона з Шольцем і Байденом про зміну оцієї комунікаційної стратегії, тому що дуже велике значення має комунікація. Безумовно. Особливо, коли це стосується глобалізованого світу. І от оця ось комунікаційна стратегія і перехід до стратегічної невизначеності, яку Макрон пропонує, це якраз як певна протиотрута проти тих засобів, які використовує Російська Федерація. Тому що вона, по суті, і використовує таку стратегію. А от нападемо, не нападемо, підірвемо дамбу, не підірвемо, використаємо ядерну зброю, не використаємо. Запорізьку атомну електростанцію підірвемо, не підірвемо. Тобто вони не говорять, що вони того чи іншого точно не зроблять. Вони завжди залишають, вони накидують багато варіантів, і спробуй в них розберись. Кожен знайде той варіант. Це хаос, так? Так, так. І саме проти хаосу дуже ефективно було б відповідати таким самим. Тому що от вони використовують це, потім аналізують умовні червоні лінії наших партнерів, так. Вони розуміють, яка відповідальність за ті чи інші дії будуть, і лавіюють, можна сказати, між каплями. А коли вони достеменно не знають, якою буде реакція на їх наступний крок, то вони будуть більше дійсно думати, сумніватись в своїх діях. Тому що, ну, якщо Макрон почав говорити, ми не виключаємо введення натівських військ. І це вже мало певний результат. Квантова невизначеність. Так, можуть так, ввести, а можуть не ввести. І Росія думає, якщо вони дійсно введуть, і ми застосуємо проти них зброю, як буде в такому плані діяти НАТО? Бо Російська Федерація, наприклад, взяла і розмістила ядерну зброю тактично на території Білорусі. А якби, коли тільки почались про це розмови, що Російська Федерація планує це зробити. Це ж не стало якоюсь несподіванкою. Вони там за півроку, здається, про це оголосили. Там йшла підготовка, сховище готувалися, де тепер. Якби одразу після цього, наприклад, та ж Франція сказала, а у нас суверенний ядерний запас. Ядерний щит Європи. А ми не виключаємо в такому разі розміщення тактичної ядерної зброї на території України. Яка була б реакція Російської Федерації? Зовсім іншою, але, пане Максиме, ви ж розумієте, що історія, ви знаєте, що історія не має умовного нахилу. І ви так само знаєте дуже добре, і це знають всі, всі це бачили, не всі реагували, що Росія роками оце пробує кордони, так, на дотик. Згадаємо про Грузію 2008 року, навіть Україна тоді, так, ми відповідали якимось чином, ми підтримували, але якоїсь консолідованої, чіткої, жорсткої позиції стосовно Росії ані Захід, ані колишній там Радянський Союз навіть, так, не, я маю на увазі країни СНД, не проявили. Чи користується Росія таким от способом керованого хаосу? Ну, це питання відкрите, тому що, дивіться, в Україні з одного боку так. Вона заявляє, що ми можемо ударити ядерною зброєю, як ви і сказали, можемо не бити і так далі. Це все робиться для зовнішнього глядача чи там контрагента. Але факт залишається фактом. Росія абсолютно точно, 100% зараз бомбить Україну. Знову масштабно, після довгої перерви, ракетами, шахедами, от просто зараз Харків. Яку гру веде Путін тут? Однозначної відповіді немає. Це лише одна зі складових, одна зі складових тієї загальної стратегії, якої Російська Федерація дотримується. Ці масовані обстріли, вони, ну, є
практичним використанням стратегії терору. Адже навіть якщо взяти більшість обстрілів і ті ракети, які вони використовують, вони дуже часто використовують ті ж протикорабельні ракети, які просто в умовах застосування їх не в морі, а в місті, наприклад, вони не дають жодної точності. Тобто цієї ракети немає мети знищити стратегічний об'єкт чи навіть якусь енергетичну інфраструктуру. Вона просто спрямовується кудись, приблизно в той район, задля того, щоб злякати, задля того, щоб навіяти цю атмосферу безвиході і повної безальтернативності там поразки. От Росія тут намагається показати те, що незважаючи на санкції, на всі обмеження, вони мають можливість не просто збільшувати кількість тих ракет, які в них вже є, а й виготовляти нові моделі, ці їхні, дай Боже пам'яті, не Онікси вже були, але нові Циркони? Циркони, так. Угу. Це ж ракета, яка раніше там не використовувалася і так далі. Ось це один із таких психологічних факторів, на який вони в тому числі спираються. Якщо ви маєте на увазі, чи таким чином вони намагаються підготувати плацдарм для наступу сухопутного, я питаю, дивіться, ми вже бачили, як це розвидіти неможливо. Ми бачили Маріуполь, ми бачили Авдіївку. Росія стирає просто міста, не зважаючи ні на що. Потім, на жаль, їй вдалося захопити обидва цих міста, так? А чи може вона продовжувати? Які міста, на вашу думку, ми, ну, я би не хотів казати, ми можемо побачити як другу Авдіївку чи другий Маріуполь, але які міста зараз ризикують? Ну, Росія зараз дуже активно, якщо ми, ну, тут фактично і не потрібно міркувати, найбільше вони завдають ударів по Харкову. Так. Це, ну, вони намагаються знищити усю цивільну інфраструктуру. Хотілося сказати, добре, що не взимку, але, ну, це дуже, дуже умовне. Умовно добре, дуже так. Умовно добре, так. Також Запоріжжя вони дуже активно атакують. Це свого роду, навіть, знаєте, це не спроба захопити, це така спроба помститись. От якщо ми беремо той же самий Маріуполь, те, що робила там Російська Федерація, це не мало такої великої саме військової необхідності. Це була демонстрація сили і акт помсти. Ми прийшли, ми такої. Можемо. І так, ми зараз тому що та, ми тоді деокупували Маріуполь, ми тоді вигнали їх, коли Росія хотіла захопити вперше Донбас. І у них була велика образа, вони дуже хотіли помститись, для них було принципово. І тому вони не йшли Маріуполь не нищити. Вони хотіли задоволення після приблизно така ж історія з Харковом, на який вони кинули величезні сили, і тоді Харків мужньо відбився, відігнав росіян, потім майже вибили їх повністю з Харківської області. Та пам'ятаємо, що спочатку їх відігнали 2014 року, коли вони намагалися захопити обласну адміністрацію, але не вдалося. Тим не менше, пане Максиме, ми про це все, на жаль, ми вимушені говорити і про знову поновлення масштабних ракетних обстрілів України, і про нещасний Харків, який, ну точно, ну, напевно, от зараз сидить, я сподіваюся, що в укриттях. І ми говоримо про це за збігом обставин чи за іронією долі у день, коли НАТО виповнилося вже 75 років. НАТО, з яким ми маємо тісну комунікацію чи зв'язок зараз, ми Україна. Чим НАТО, як наш союзник, може чи могло би допомогти нам? В цьому контексті... От сьогодні Дмитро Кулеба ж виступав, брав участь у Раді Україна-НАТО. Із практичних моментів, які, як я розумію, там були обговорені, це необхідність забезпечення України засобами протиповітряної оборони. І так, дуже патріоти. Цікаво, тепер що Німеччина, Німеччина взяла на себе ініціативу. І мені здається, що вони хочуть щось по типу зробити цієї чеської ініціативи зі снарядами, тому що от чехи дуже сильно добре суб'єктивувались на міжнародній арені за рахунок цієї ініціативи.
показали свою, свою спроможність це реалізувати, прорекламували, в принципі, з своїх представників ринку торгівлі зброєю. Вони, в принципі, і так достатньо відомі, але реклама зайвою не буває в цьому плані. А у німців подвійна мотивація в цьому плані, тому що їм зараз дуже багато прилітає за Тауруса, і, в принципі, Франція так по ним потужно пройшлася. Там такі були звинувачення і в боягузтві, нерішучості і так далі. І Німеччині потрібно щось протиставити. Так, нещодавно був пакет допомоги. Але, ну, це так сильно не продаси. Потрібно, потрібно щось от зараз таке. Медійне, гарне. Мені здається, що Німеччина певним чином може компенсувати свою умовну невдачу з Таурусами зараз пошуком патріотів. Мені здається, що це гарна альтернатива на даний момент. Це точно те, чого Україна потребує. Це те, що нам точно так, потрібно так. Росія накопичила певну кількість ракет, вони активізували свої обстріли. 960, Патріоти, якщо бути точним. Так, патріоти нам однозначно необхідні. І я думаю, що у Німеччини, як у третьої економіки світу, точно є більше якихось спроможностей і можливостей для того, щоб знайти ці патріоти десь там, може, якихось кілька завалялось умовно. Ну так, я думаю, що зараз глядачі теж. Навіть нам важко уявити, де шукати патріоти, так? Ну, вони ж не лежать. В самій Німеччині є патріоти? Ну, в принципі, підказують мені, що є. Так, і тут не варто забувати про такі дуже тісні взаємовідносини Німеччини зі Сполученими Штатами. Так. І в цьому контексті, можливо, Шольц зможе, ну там, наприклад, от зараз Штати не можуть виділити цей пакет допомоги. Відповідно, до нього б могли входити потенційно патріоти. Окей, давайте тоді, якщо Шольц не може там надати нам Тауруси, пакет то на 7 мільярдів підписаний, але що в ці 7 мільярдів від Німеччини буде входити, ми поки що не знаємо. Давайте візьмемо частину цих коштів, спрямуємо їх на купівлю тих же патріотів Сполучених Штатів Америки. Як одна із моделей, які теоретично можуть бути, я не стверджую, що це так і буде, але як варіант я вбачаю такий механізм, наприклад. Який ще механізм ми можемо використати? До речі, той механізм, який свого часу, здається, ще місяць тому окреслив Еммануель Макрон, французький президент. Механізм введення військ на територію України. Наскільки це реально? Я б тут ще буквально хвилин хотів понати завершити. Мені цікаво, окрім ППО, було цікаво, чи обговорювалося, якщо обговорювалося, наскільки серйозна ініціатива Столтенберга про створення цього фонду. На 100 мільярдів на 5 років. Доларів. Але здається, що найближчим часом цього фонду не буде. Можливо, колись потім. Ми знаємо, що досвід політики показує нам що? Навіть те, що сприймається спочатку з критикою, поволі, шляхом політичних всяких там, я би сказав, перистальтики політичної, воно може вийти зовсім в іншому вигляді і бути прийнятим, так? Так, дуже важливо, що Столтенберг це вніс в дискурс взагалі. Те, що про це почалась розмова, це вже має значення, тому що такої ініціативи, я не пригадаю принаймні. Він розуміє, що він восени вже йде у відставку, це його каденція закінчується, він уже так. На етапі збору речей з кабінету, можна сказати, так, десь чимось запам'ятатись на кінець таким красивим, от задати цю ініціативу, можливо, ще до відставки запустити якийсь процес її створення, якесь таке обговорення, і це вже для нього буде успіхом, він буде казати, от пам'ятаєте, трохи не встиг, але ідея чия? Моя, я молодець. І тому от ми тут дуже логічно переходимо до Еммануеля Макрона і до його цієї пропозиції, не те, що пропозиції, а такої тези, що вони там не можна виключати, війська НАТО будуть відправлені в Україну. І тут якраз важливий причинний зв'язок. Ми багато думали про те, чого раптом і в чому заключається саме основна ідея. Ми навіть думали про те, куди саме підуть, значить, де будуть розміщені французькі війська. Так. Люди вже фантазували. Там і поширювали деякі цитати, яких ніколи не було у Фейсбуці на радостях про наших хлопців в Одесі. І тут дуже багато на дуже багато питань відповів матеріал саме від Wall Street Journal про цю таємну зустріч Макрона, Шольца і Байдена, де вони говорили про цю
комунікаційну стратегію в першу чергу і про політику стратегічної невизначеності, яку Макрон запропонував, на відміну на противагу цим червоним лініям, які є в Заходу. І якраз тоді тепер стає зрозуміло, що оця ось варіант з відправкою військ НАТО, він більше тут якраз розглядається як інструмент цього цієї стратегії стратегічної невизначеності. Тобто ми не виключаємо цього. Грати в стратегічну невизначеність неможливо, сказавши лише щось одне. Треба продовжувати далі. Тому що в Росії, з Росією теж так було. Нападемо, не нападемо, потім, значить, підемо туди, не підемо туди. Значить, чому ми відійшли, це був вже з доброї волі, або не був вже з доброї волі. А потім, значить, чи передамо ми Білорусі тактичну ядерну зброю, не передамо, ну і так далі. А де підвищення ставок, як може виглядати підвищення ставок для Заходу, для Європи, для Штатів, для НАТО? Чим ще можна гратися? Ну, теоретично, Франція ж то має свою суверенну тріаду ядерну, і вони вправі нею розпоряджатись. Єдина, ЄС, так єдина країна Європейського Союзу, яка має, власне, свою ядерну зброю, не ту, яку Сполучені Штати розмістили на своїй території. І більше того, Франція має доктрину, в якій прописано, що війна починається як? Спочатку Франція завдає тактичного ядерного удару, потім, якщо там не зрозуміли щось там, стратегічного ядерного удару, потім заводить, значить, свої війська. І жодним чином не прописано там, за які інтереси, нічого. Де є французькі війська, там, значить, у Франції є інтереси. І тепер, виходячи з цієї французької воєнної доктрини і маючи прецедент розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі, уявімо таку ситуацію. От прес-конференція Еммануеля Макрона, в нього запитають якраз про цю доктрину. Кажуть, а якщо французькі війська будуть розміщені в Україні, чи може в них, там, у французьких військ в Україні, бути, наприклад, тактична ядерна зброя? Еммануель Макрон каже, у нас є така доктрина, і вона не виключає цього. А ми не виключаємо. І це вже насправді, серйозна буде заява, яка змусить багато в чому сумніватись Росію і робити коригування своїх планів. Зараз багато, я просто впевнений, що дехто, ну точно, з наших глядачів подумав, що все в світі, значить, все на світі гра. І оця велика гра між там Росією, яка грає в хаос, значить Францією, там НАТО, яка грає в хаос, між ними знаходиться Україна, яку просто бомблять. Які конкретні практичні кроки нам зараз треба робити на дипломатичному, на зовнішньополітичному векторі, напрямку для того, щоб убезпечити себе? Пошук патріотів і все. Нам потрібно вкладати величезну кількість грошей в комунікацію і в лобіювання. Коли я кажу величезну кількість грошей, я маю на увазі сотні мільйонів доларів. А коли ви кажете комунікацію і лобіювання, що ви маєте на увазі? Наприклад, практично, так, як це може бути? Дивіться, перше, те, чого Україні надзвичайно сильно бракує, це мережі іншомовних медіа. У нас є державний телеканал Freedom, який мовить російською мовою, і це добре, тому що є велика аудиторія, на яку це спрямовано. У нас мова. Немає англомовного потужного медіа, яке працювало на наших партнерів, Абсолютно. На наших союзників. Цю ситуацію в Україні відображають і виносять туди, на Захід, от західні журналісти, вони там так, десь живуть, так. Там центр. І мені здається, не розуміють цю необхідність, тому що ми не можемо через іноземних журналістів прокомунікувати свої сенси. Так, ми не можемо подати свої сенси, тому що це все йде через їх інтерпретацію. Знаєте, спілкувався з журналісткою Європейського відділу політику, і вона каже, ви сприймаєте все дуже суб'єктивно, треба все ж таки виходити більш об'єктивно, відсторонено, кажу, вибачте, але посидіть коли над моєю головою так, вибухає в Харкові, ракета... І в Києві, так. Так дуже, і дуже важко залишатися об'єктивним. І тому це один із важливих моментів, над яким ми не працюємо зараз. Так. Другий компонент. Досі. Не працюємо досі. Досі Понад не працюємо. Понад 2 роки Великої війни. Хоча, скажу так, якщо пошукати, гроші знайдуться. Другий момент. І це важливо. Це надзвичайно це важливо. Надважливо. В сучасному світі, де, напевно, не залишилося природних процесів, крім самої природи та джунглях Амазонки, комунікувати правильно сенси стають предметами, сенси стають діями, сенси стають речами, і так далі.
Так, і Росія, ну, треба розуміти, що ця держава от в інформаційному плані інформацію вона використовує як зброю дуже успішно. І не дарма це розслідування про втручання в вибори в Сполучених Штатах також було. Так, втручання в вибори, а далеко не треба ходити. Вони воюють, ну, вони weaponized, да, перетворили на зброю, інформацію перетворили на зброю. І, наприклад, те, як вони там... Ну, умовно, даруйте за слово, завивають навколо теракту, наприклад, в Крокусі. Ну, от. Росія вже там жертва головна. Про Україну тимчасово всі забули. Ну, або, ну, я сподіваюся, що тимчасово. Хтось там покладає квіти, значить, біля, значить, стін цього там, чи то торговельного центру, чи то, що це було, я не пам'ятаю. Бог там з ними. Що нам робити? Якраз дуже добре, що ви за Крокус згадали, але буквально завершу там думку, прошу, бо прошу. Не люблю залишати хвости. Не залишайте. Другий компонент дипломатичний, який нам дуже сильно потрібно посилювати, тому що, знову ж таки, який би не був у нас талановитий харизматичний президент, ти сам всю комунікацію на дипломатичному рівні не стягнеш, тому що це робить апарат. Понад 7 місяців немає міністра безпосередньо в Великобританії, в одному на міністра, перепрошую, посла України в Великобританії. І це не дає, ну тому що людина, яка там умовно тимчасово виконуюча, вона не має тих же повноважень, тих можливостей на представлення України і на комунікацію. Нам оголосили, начебто, хто буде послом. Ну, поки що, але ну, давайте так, що ми до кінця, ми ще цього не знаємо. Ну так, звісно, якщо вже оголосили, це вже добре, давайте що він так, буде, так, але 7 місяців його не було. В такій вже деталі, так, тим не менше, комунікація раз на весь світ, для того, щоб ми комунікували. Якщо наш табір демократичний, в нашому таборі, тоді у наших союзників рішення приймаються як? Політиків обирають люди. А потім політики приймають рішення. Так, так, демократія в дії. Вірно. А це означає, що впливати треба не на політиків. Це якийсь советський якийсь спосіб. Треба впливати на аудиторію, породжувати, генерувати розуміння серед людей. І тоді ці люди, можливо, оберуть тих політиків, які можуть щось зробити і для нас в тому числі. Чи не так? Так, це і от перше. Тому фінальний компонент із цих трьох – це... купівля безпосередньо лобістів. Тобто є, якщо ми говоримо в першу чергу про Сполучені Штати Америки, там легальний лобізм, там є величезні корпорації, які цим займаються, які лобіюють дуже багато інтересів і інших корпорацій, які там нафтовидобувних, збройне лобі, про яке найбільше, мабуть, говорять. І минулого року Україна витратила 380 тисяч доларів на лобіювання своїх інтересів в Сполучених Штатах Америки. Вибачте, але ну це... 350 тисяч доларів – це просто, ну, в таких масштабах це копійки. Це просто плакати хочеться, тому що, ну, знаєте, давайте, ну, можливо, ми якось перерозподілимо кошти, які там йдуть десь на... інфраструктурні, скажімо, об'єкти плиточного типу, десь знайдемо варіант, як підкоригувати законодавство, але ну, це тут, от, туди потрібно витрачати десятки мільйонів доларів. Як ми пояснимо це людям? Ви знаєте, ну, вас з'їдять, якщо ви зараз скажете, що треба мільйони доларів скерувати на, спрямувати на лобіювання. Чому це важливо? Якщо ви до людей говорити, пояснювати, а не просто там робити і потім це випливе, просто говорити. Ну, дуже важлива комунікація, бо в нас багато рішень в державі не пояснюється. А ну, людям у нас ми іде дуже... війна, не всі рішення можна пояснити. Не всі рішення можна пояснити, але деякі треба хоча б спробувати. Я думаю, що якщо підготувати комунікаційно, то це пояснити дуже можна. Це не... ну, типу, коли ти вкладаєш гроші в лобіювання, це не витрата, це інвестиція. Ми викладаємо, наприклад, 20 мільйонів доларів, ми купуємо американських лобістів, вони впливають на конгресменів на своїх, десь там комусь щось, ну, якось, наприклад, їх мотивують, ми про це не знаємо, це їхня робота. Потім конгресмени голосують, і ми отримаємо 60 мільярдів доларів. То тоді ці 20 мільйонів, які були витрачені, це інвестиція, яка дала просто шалений прибуток для України. Це дуже умовна така схема, але приблизно так це працює. І от тепер можемо перейти до того, як Росія використовує Крокус. Зараз підсумок, значить, комунікація зі світом. Іномовні медіа. Дипломатія. Дипломатія, тому що нам потрібен широкий дипломатичний фронт, правда? А третє – лобіювання.
лобіювання там, де це можливо, в першу чергу в США, де працює інститут лобізму, він працює, і він дорогий, але ефективний. Далі, переходимо, ну, у нас буквально залишається 10 хвилин, наскільки я розумію, навіть менше, але мені здається, в тому контексті, в який зайшла наша розмова, а дивіться, ми починали начебто з суто практичних речей, але пішли в речі такі, неосяжні і такі, що не можна помацати, але насправді вони важливі, тому що, і от зараз ми покажемо приклад, на практиці продемонструємо, правда? Росія, яка стався, скажімо так, ми не знаємо, хто, що і так далі, Аль-Каїда, ІГІЛ, ще хтось, стався теракт у Крокусі. Як діє Росія, з вашої точки зору? Надзвичайно грамотно. І це якраз, ну, мене особисто підштовхує на думку, враховуючи, що більшість фактів вказують на ІГІЛ, те, що міжнародна спільнота це визнала. І, в принципі, ІГІЛ, мені здається, ну, вичерпну кількість доказів навалив, щоб пояснити, що це були вони. Я маю таку теорію, що Російська Федерація навмисне допустила. Вони все добре знали. Це більше також того, факт, тому що Штати їх спланувати. Ми бачили Каширське шосе, ну ті, хто тоді вже вмів бачити, бачив. Так. Ну, от уявімо той момент, от, ну, ІГІЛ це зробив. Росія про це знала, що США попереджали про це і навіть називали Крокус. Угу. Спецслужби говорили. Чому Росія могла це свідомо допустити? Тому що це відкриває для неї величезне поле можливостей, як можна це використати. І тут є два компоненти: впливу на внутрішню аудиторію і впливу на зовнішню аудиторію. Перший компонент – вплив на внутрішню аудиторію, ну і там на якусь частину маргінальної аудиторії на Заході. Пролітарію. Ну так, звинувачення в теракті України. Намагання викликати перше, ну там вмотивувати. Це називається в них ярость благородна. Так. І так. Це певною мірою працює. 16 тисяч добровольців вже 16 прийшло. 16 тисяч, ну якщо вірити цифрам, так, Інституту дослідження війни британському, то 16 тисяч добровольців прийшло і підписало контракт після цього теракту з мотивацією помсти до України. Чи, знову ж таки, ми тут ні до чого, але ну кого це власне на Росії турбує, тому що ну вони керуються старим принципом Геббельса. Брехня повторена багато разів, вона стає правдою. Так. Скажіть, це для внутрішнього, як для зовнішнього вони? Для зовнішньої аудиторії вони використовують це, щоб повернутись в міжнародну політику, в міжнародну публічну комунікацію, тому що, незважаючи на те, що вони декларують там вину України, але коли вони спілкуються там з Заходом, у них інша позиція. От, наприклад, ми вже бачили оце покладання квітів, там посли, міністри, представники закордонні, які були там. Просто уявіть. Раптом Росія припинила бути воєнним злочинцем, раптом вона припинила державою-терористом. Раптом всі забули про Україну. Ну, я теж, мене це обурило абсолютно, я думаю, як будь-якого українця. І всі понесли квіти. Просто що уявіть, це було? Якби в Афганістані завтра трапився теракт, чи поїхали представники передових держав покладати туди квіти? Очевидно, що ні. А російська... Тут, знову ж таки, питання до комунікації, що у нас загнулася компанія Russia is a terrorist state. Не доведена вона була до логічного завершення, тому що якби це відбулось, то ісламська держава і російська держава, між ними стало було б слово, ну, знак дорівнює. Так. І тому таким чином Російська Федерація зараз комунікує, от був дзвінок перший з жовтня 22-го року між міністрами оборони Франції і міністрами оборони Російської Федерації. Так, французи зазначили, що вони засудили агресію Росії проти України. Сказали, що вони будуть нас підтримати до останнього. Але вони засудили цей теракт і висловили співчуття до Російської Федерації. Тобто вони вже повертають поступово собі таке умовне людське обличчя. Тому що от вони можуть зараз говорити, і вони це зараз роблять, от як ви казали, комунікувати не тільки з політиками, а ще і з їх аудиторією. Росія давно комунікує за допомогою соцмереж, ми це знаємо, ми це бачимо. Тролі, боти, як вони ще називаються, комунікує з глибинами, такими самими глибінаріями, тільки в Сполучених Штатах, у Європі і так далі. І тому, коли українці приїздять, ну, наприклад, збирати гроші, чи приїздять просто біженці, на них, ну, не дай Бог, але ми знаємо ці випадки, на деяких просто нападають і кричать, забирайтеся в свою Україну.
Бувають і такі випадки. Ну, оскільки мало часу, наведу от один такий практичний... Катастрофічно мало. Як у Путіна, найще менше. Як вони це комунікують? Американці, у них дуже глибинно зашита страх перед тероризмом, ненависть до нього. Так, і сприйняття тероризму як головної загрози, а терористів як головних ворогів. І вони дуже добре, от якщо зайти в Твіттер, пошукати, погортати, то там дуже добре Росія це комунікує, що це ж те саме, що 11 вересня. І, типу, ви ж не уявляєте собі, що прийде росіянин і зірветься десь там на Уолл-стріт, а от представник ІГІЛу може. А пам'ятаєте, як США і Росія разом, антитерористична коаліція і так далі, і вони приводять саме в цю площину. Пане Максиме, в нас залишається буквально 2 хвилини, і от хочу підсумувати. Тобто, фактично, ми почали про посилення обстрілів України. Ми почали з питання, чи вважаєте ви, що Росія може зібрати ще більше сил і вдатися до наступної хвилі, скажімо так, наступу. Так, ви правильно, абсолютно справедливо зазначили, що наступ він і не спинявся поки що. Але вдатися до наступної хвилі. Але закінчили ми дуже цікавою тезою. Фактично про те, що Росія веде наступ не лише на полі бою. Росія веде наступ на мізки, на серця, якщо можна так сказати, метафорично, інших людей. Вона завойовує постійно собі, завойовує якісь прихильників. І використовує для цього будь-які, знаєте, everything goes, пісня Синатри ще. Всі засоби йдуть, так все піде. Якщо треба удати себе жертву теракту, жертву терористів, вони роблять це. Якщо потрібно там, я не знаю, там комунікувати якісь інші сенси, оці невизначеності, вони роблять це. Вони роблять це через оцю свою досі розгалужену систему медіа по всьому світу. Нам варто певним чином, ну, якось це теж робити. Мене дуже тішить, що насправді от сьогодні ви гість в суді, ви представник молодого покоління, і я, ну, насправді не так часто чую про необхідність комунікації. Ми почули від вас навіть пункти, які треба зробити. Я ще раз нагадаю, що це комунікація, тобто іншомовлення, це дипломатія, широкий фронт. Що було третє у вас? Лобізм, прямий лобізм. Так, фінансування абсолютно. Саме лобістів, там, в першу чергу, ну, в Сполучених Штатах. В даному випадку і патріоти. Нам потрібне ППО, і Дмитро Кулеба сьогодні абсолютно про це чітко сказав. І Богу дякувати, що Німеччина пристала на цю пропозицію і зараз буде шукати для нас патріоти. Сподіваюся, що найближчим часом ми їх побачимо. Час нашої розмови вичерпано. Я нагадаю, що з нами в студії сьогодні був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Ми говорили про шанси на наступ Росії і закінчили розмовляти тими речами, які необхідно зробити Україні. Можливо, хтось до цього дослухається. Ну а марафон «Єдині новини» триває. Далі новини. Залишайтеся з нами.